Перший день – це джазовий день, день джазу у місті Хмельницькому в рамках святкування Дня Європи. Ну, тут, відповідно, будуть представлені дитячі джазові колективи. Ну, і на завершення наш Хмельницький муніципальний естрадно-духовий оркестр подарує свою двохгодинну програму для усіх містян, тому запрошуємо. А вже другого дня, в суботу, 18 травня, це буде день класичної музики, де також будуть представлені колективи наших мистецьких закладів дитячі. Ну і, відповідно, все завершиться в такому класичному open-air форматі.